Село Миколаївське Шевченківської територіальної громади Миколаївського району. У цьому приміщенні розташовані два котли. Паливом для них можуть слугувати дрова, вугілля або пелети, тобто паливні гранули. Ці котли працюють на спресованому лушпинні соняшника. Відкривається тут бункер, оператор засипає пелету. Значить, в даному бункері 300 кг пелета, значить, в даному бункері вистачає на добу. Значить, вони загружають даний котел, обладнання само, тут є такий шнек, який подається у пілету, само поджиг, автоматично все запускається, оператор наблюдає за всім обладнанням, і тепло подається відповідно насосом до всіх цих об'єктів. З однієї топкової опалюється декілька об'єктів. Загальна площа школи, дитячого садка, амбулаторії та адмінбудівлі – близько 2000 квадратних метрів. В залежності від температури повітря на вулиці, котли запалюють або по черзі, або одночасно. В зимовий осінній весняний період в групах температура 22 градуси, діти ходять роздягнені, тепленько, їм батьки спокійні, відвідування дитячого садка високий процент, тобто діти майже не хворіють в зимовий період. Таке тверде паливо виготовляють і у Миколаєві. Закуповують його в кредит на весь сезон. Такий вигляд має 50 тонн паливних гранул. До весни потрібно 70 тонн. Це з запасом, додає Юрій Бойчук. Ну, набагато дешевше пелета. Значить, якщо ми опалювали ті періоди, у нас була ціна 1 гігакалорії у цьому населеному пункту по газу 3200 гривень, коли ми прийшли на пелет у 2017-му, у нас ціна 1 гігакалорії стала 1700 гривень. У два рази, да, зменшилося. Газову трубу до цієї топкової перерізали 4 роки назад. Два котли з комунікаціями обійшлись громаді в 1 200 000 гривень. Окрім економії на самому паливі, працюють над його енергоефективним використанням, тобто енергомодернізацією. В переході на альтернативні типи палива є свої особливості, розповів голова Шевченківської територіальної громади Олег Пилипенко. Найкращий випадок – це коли вони локально дуже знаходяться недалеко один від одного, тоді набагато простіше побудувати одну котельню і обслуговувати її, і мати можливість опалювати декілька закладів, наприклад, заклади культури, медицини, освіти, адмінбудівлі і так далі. Наразі найдорожче, звичайно, що газове опалення, електроопалення, воно також незначно дешевше, тому вихід у нас один – це максимально постаратися перевести заклади на альтернативні види опалення. Олександр Гордієнко, Євген Сержук. Новини на Суспільному. Миколаївщина.